відомого політика збила машина. Він загинув та потрапив на небеса. Там його зустрів апостол Петро і промовив: «Ласкаво просимо, зараз ви знаходитесь біля воріт раю, але місце, де ви проведете вічність, ще не визначено. Тому ви повинні провести одну добу у пеклі і одну у раю, а потім зробите свій вибір». «Навіщо все це? Тут і думати нічого. Звісно, я обираю рай». «Мені шкода, але такі наші правила», – сказав Петро і відвів політика спершу до брами у пекло. Той увійшов і опинився на зеленій галявині для гольфу. Поруч стояв шикарний нічний клуб, з якого виходили його колишні колеги та друзі. На них були дорогі костюми. Вони сміялися, плескали політика по плечу і згадували прекрасні дні на землі. Там всі вони вели безтурботне життя і добре заробляли на інших. Тут же політика запросили до столу. Шампанське лилося рікою, ікра, лобстери, танці, гарні дівчата. Та ще й диявол виявився на диво привітним та доброзичливим хлопцем. Але доба добігла до кінця, і політику довелося знову повернутися до воріт раю. У раю теж було гарно. Чудові сади, пухнасті хмари, ангели у білосніжних шатах, веселі і щасливі люди, лються гарні пісні і мелодії. Мир, спокій і благодать. Через 24 години до політика підійшов апостол Петро, щоб дізнатися про його остаточний вибір. Той замислився на якусь мить і сказав: «Навіть не знаю. Ніколи не думав, що скажу це, але я вибираю пекло». Петро зітхнув і повів політика до брами пекла. Коли він зайшов, то був дуже вражений. Гольфу немає, клубу теж, друзі варяться в казанах, довкола ходять чорти з вилами та коцюбами. Тут прибіг диявол і поклав на плече політика свою лапу з величезними кігтями. «Я не розумію», – сказав політик, – «а що сталося? Вчора тут було так класно, вино, дівчатка, танці, а зараз мої друзі палають у вогні. Як же так?» Диявол посміхнувся і поблажливо відповів: «А чого ж ти хотів, старий? Вчора була передвиборча кампанія, а сьогодні ти вже проголосував». З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!